Всім привіт! З вами сьогодні передача «Про що говорять чоловіки?» І сьогодні у нас перший випуск. І так, сьогодні наразі яка в нас тема? Що вони сидять і шаряться в телефонах? Так, більшість людей. Ми от парою йдемо. Бачиш? Так, в Манхеттен, але ми не пара, як то має бути. Такого, це вже в сучасному світі хлопець, то є пара. Ми просто йдемо собі по Манхеттену в центр. Ми як пара друзів. О. Ми йдемо і ми спостерігаємо, як люди, вони просто вже, вони не знають, що робити. У них телефон вже це найкращий друг. Всі в соціал медіа сидять, вони просто не знають, як тратити своє життя. Просто ми в шоці, ми тако ходимо, ми тако дивимося. А мені такі ж? Ні, мені такі. Парочка сидить, вони також сидять. Ні. Я теж багато часу провожу, але це не заважає мені піти познайомитись. Хорошо, ми зараз шукаємо варишню, з якою ми знайомитись, не? Варишень. Ні, ну тут ми їх точно не знайдемо. Як ми не знайдемо? Парочку вон подивилися. Ми зараз просто спостерігаємо, яка прекрасна осінь, всі листки падають. Во. А чому ми не знайдемо? Що сьогодні нема самотніх пар? Ні, ми можемо знайти, але я не знаю, чи нам то треба буде. А чому ми сьогодні? Що ми сьогодні? Що ми сьогодні? Ми збираємо інформацію. Окей, збираємо інформацію, так. І от. Так що не знаю, що. Давай. Що, сказати щось? Ну, скажи, що. Друзі, на вулиці осінь, я не знаю. Зустрілися два чоловіка і вирішили філософствувати, що дуже рідко на час. От, звичайно, люди займаються дурницями. Сексом. Сексом дурниці. Сексовими дурницями. От, про секс ми ще поговоримо. Це буде тема така трошки повище. Зараз ми трошки не беремо оборотів, навчимося спілкуватися на камеру. Ось парочка прийшла, обідає на лаві, це круто. Романтика свого виду. Так, що вам ще сказати? Не знаю. Це нікуди не годиться, я тут. Не годиться? Ну ми тренуємося, ми пробуємо. Ага, це перший нас випуск, камон, Петрик. Ти просто трошки замерз, мабуть. Йогу бачили? Дивіться, ми проходимо через йогу. Дивіться, зараз ми на палці посидимо. Ова, де? Була йога стала. А що ви зробили? Вона різко відкрилась, типу, чи що? Вона фокуси показує, чи що? Які фокуси? Вона просто цей. Страждає від самотності. Ніхто її не може поняти в цьому світі. Вона думає, що вона приверне увагу друг людей. О, бачиш, цим потрібна увага. Да. Я знаю одного знайомого. Мене? Так? Ну. Що він це? То теж є друг, не? Теж є брат. Знайомий, то є знайомий. Ну. То він дуже любить пити. Каже, він просто друзів познає за стаканом. Кожен вибирає. І потім під ранок забуває їх. Напевно, кожен вибирає, як він хоче жити. Ну що, покажемо шматочок Венеції? Так. Чи я не знаю, як це називається, там зазвичай хтось грає. Так що зараз ви трошки доторкнетеся до творчості, а творчість відіграє важливу роль в житті. Якщо людина творча, значить вона щось знає і вона щось має в серці. На мою думку. Ти згідний зі мною? Так. О, вон. Це культурно. Ні, було б класно, знаєш, коли ти говориш і ти не знаєш, що тебе знімають, да? От в той момент виходить класний кадр. Це тормозиш, так. Це тормозиш, ти починаєш позувати, от. Тобто її треба десь включати, вона щоб постійно працювала, ти, щоб ти про неї забував. Флейта, це молодець. Класно. Флейтуша. Молодець. Сила. Музика — це сила, я не знаю. Музика. Ну дивіться, як красота. Друзі. Нарешті ми ожили трошки. Бо це рабство у нас уже просто за... За. Ти думаєш, Америка гроші просто падають? Це піздець. Скоро появилися за ці селфі-палки, вони все побачили. Лише палка і телефон перед ним. Раніше... Can you make picture film, да? Раніше... Потримайте, будь ласка. Раніше робили фотки, вийшли на стіну, а зараз все викидають в інтернет. Що току то? Для кого вони все викидають? Ей! Вони, мабуть, живуть для когось, не для себе. Вони живуть для інтернету. Першим, exactly. Перше вони прокидаються, подивися, фотка. Хто підписав коментарі, хто поставив лайк, і що за херня? Локі-палки. От якби
Я ось буду робити фотки. Я буду лігти на стіну, теж небагато. Пару таких фотків. Лігти на стіну, рано всю свою кохаю, де ось Польщах ми там були. От, то було класно. А зараз ми всі живуть там. Для кого? Google знає все. Коли ти посрав, коли ти поїв, коли ти пожарив. Що таке, йолки? Краса, так? Да? Ну, можна сфотографувати якоїсь вдома на стіні і думати про нас щодня. Так, що життя особливе, його треба проживати якісно. Так. Ти ж маєш якусь пораду давати глядачам? Корисно. Пораду такого не страдайте херньою. Просто живіть, радуйся кожним днем, кожному, не знаю, кожному світлу, кожному листочку, який падає, зараз ви це бачите перший останній кава, раз. Це кава, не хвилюйтесь. Це? Так, це просто кава, так. Беріть друзів, ідуйте в парк, виходьте, гуляйте, робіть сюрпризи. Сидіть в контактах на Фейсбук. Виходіть в люди, йолки-палки, спілкуйтесь. Ну, на Ютубі хай сидять, вони треба, щоб нас дивилися. Ну, так. Ютуб. Так, Ютуб. Все. Оце подивились і відразу побігли. Відразу набрали друзів і на прогулянку. Так. З вами був я, Зевс, і Пітер Пен. Пітер UA. Все, на зв'язку. Бувайте здорові.